Про це давно дізнався я. Є чарівні слова на світі, без них сумним було б життя, і злі були б дорослі і діти. Без них нікуди не прийдеш, без них нічого не досягнеш, а з ними скарби винайдеш, сміливо на майбутнє глянеш. Якщо образив друга ти, тоді згадай прекрасне слово і щиру мов йому прости, і посміхнеться простір знову, коли доводиться тобі звертатися до людей з проханням. Додай, будь ласка, і тоді покажеш гарне виховання. Щодня піклуються батьки про твій достаток і здоров'я. За це їм дякую, скажи, з душі з пошаною, з любові. А ще пошана є для всіх, подяку Богові складайте. Хоча життя нелегка річ, про вічливість не забувайте. Амінь.